Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею, слава, привіт, найкращі побажання з Івано-Франківська всім патріотам України. Насилаю я, генерал капелан УВР Борис Голодюк, Павло Дністер, у фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий ми знімаємо у середу 18 березня 2020 року. Як завжди, наша щира молитва за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, що ранені, полонені, несправедливі узнені, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих людей. Просимо особливо за тих людей, які зараз потерпають, бідні, від тої нечисті, що паніку вчиняє, що нібито коронавірус страшний. І тому треба припинити автобусне сполучення між містами, між селами, авіарейси, залізничні рейси, новини, власне, наповнення тими неприємними військами, які особливо нечиста сила, знаєте, зараз тішиться, що люди клянуть, а що то таке, а як то таке. І у Великий піст, значить, замість того, щоб стати до молитви, Господи, дай перейти ті дні важкі і розуміти, чому це творять бісові діти. Тому що під виглядом цього всього хочуть в Україні зараз прийняти закони про те, як нашу землю продавати, нашу націю в рабство давати, розділяти. Як антихристу Путіну віддавати наш Київ, являти вже Христа перед тим, який буде казати, що істинна віра православна, московська, і що зараз, власне, там в Москві відбувається поклоніння до ікон, дуже багато людей, багато тижнів, і ніхто не хворіє, ось їх не бере коронавірус. А от католіків і, власне, уніатів і тих, що розколь пішли, значить, з Філаретом, з Епіфанієм, як кричать вони, значить, ось отих вірус достає, вбиває, значить, сила Божа нібито нашим людям не допомагає, ну, всяке інше таке дурне. Ну, і ми розуміємо, що це все умисно робиться. І на моєму каналі Борис Голодюк і каналі Борис Борисович. Ви, дорогі мої, знайдете інформації ті попередніх моїх YouTube-відео, де я попереджав і казав, що будуть такі страшні дні. Ну і молодець, власне, Божий боєць, лікар Василь Чайка, який зняв дуже гарне відео, вбиває не коронавірус, а вбиває паніка. Власне, у коментарі цього YouTube-відео постараюсь це відео дати я, або в кінці ви побачите, з'являється відео, запам'ятайте, моліться за добрих лікарів, які зараз дають поради не панікувати. У цей час робіть все те, про що у попередніх відео я від Бога передавав наказ. І тоді з вами, і з нашою єдиною родиною, скоріше вийде все на добре і святе. І Бог нас неминуче, віримо, у ближчі дні, чи березня, чи квітня, чи аж у травні спасе. Амінь.